Є ваша газета? Сайт не освещает ты сотрудничаешь со всеми. Пытаемся положить руку, что сказать. Старается поддерживать Это газета от своих это на интернет-сайте. Я выделила. Раздадут, а потом мне раздадут, что они болеют. Нашли зацепили. Просто птичка такая, да? Я узнавал, что никакого колонии нет. Вот одна. Я узнавал, что огромные колонии, которые сами работают. А вы Мне какое-нибудь Вы будете что сказать? поставить наше удовольствие? Вот сюда поставьте. Да поставьте. Надо. У нас просто... Давай вместе. Раз. Нас снимают, нас снимают. Мы с тобой пообщаемся, нас снимают. А, ну да. Ну, на память. Мы составимся через 10 минут. Моей бабушки. Ой, давайте, не отходите. Спасибо. Извините. Мне сказали, оденься, я музей, говорю, лаптики налазят. Они были меньше, и в наших музеях вот такие корсеты. Нет, Наши корсеточки разве что мало. У нас скільки польських організацій?
Таке питання може. От пані Вікторія Радік, вона голова товариства «Згода». От можете з нею сидіти. Тяжелая? Шикарная. Это считается самой большой прекрасной маской. От так. Так що, але ви Шановна громада, маєте визначити, що ви хочете добре. шановні гості, друзі наші, колеги, давайте будемо розпочинати нашу сьогоднішню зустріч святкову. І дуже хочеться нагадати ті слова, які про рідну мову, саме на цих словах зауважував один із найбільших філологів, найбільших вчених мовознавців і викладач знаної ще в 19 столітті школи академіків колегії імені Павла Галагана Павло Житецький. Він говорив, що ниточками рідної мови ми пов'язані з усіма іншими мовами світу. І, звичайно, чому я на цих словах наголосила? Тому що ми знаходимося в пам'ятці архітектури, де ще витає дух Житецького, і ми в своїх екскурсіях про нього згадуємо. Ми з вами напередодні прекрасного свята, 21 лютого, відзначається Міжнародний день рідної мови. Рідної мови. Це рідна мова, яка починається із батьківської хати, з маминої колиски, із рідного куточка, звідки ми потім, як доля в кого складається, живемо між інших народів, з іншими звичаями чи віруваннями, але потім ми маємо домівку серед інших народів. Прошу вас до слова. Посибите уже друге слово після вас. Дорогі друзі, дорогі українці різного національного походження, цю виставку, яка вийшла навіть більш цікаво, ніж ми чекали від неї. Ярко, броско. Кожна національність зробила сама собі свою частину виставки. Ми нікуди не втручались, було місце визначено кожному. От ви побачите, хто як оформив свою експозицію, що виставлено там. Але головне, що ми зібрались тут знову. Тут зараз є Україна, ви розумієте? Так, Иргун, Пулдыр, Сире, Юлдышсен, Сире, Чваш, Эдих, Режинчем, Пызык Салам. Добрый день, дорогие друзья. Вам от Чувашского общества большой привет. Я хочу